Три прикордонні частини отримали 240 FPV-дронів, 4 розвідувальних Mavic 3T та 4 тепловізори. Те, без чого неможливо сьогодні виконувати ефективно бойові завдання. Таку допомогу передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб разом з Вінницькою міською громадою. FPV-дрони – це швидкісні квадрокоптери. Їх використовують для розвідки, спостереження, скидання боєприпасів та у ролі камікадзе, прикріплюючи бойову частину. Я воював в Бахмуті. В своє время, рік тому назад, то вони були вже тоді потрібні. Вони потрібні постійно. Постійно і постійно. Тому що зараз інтенсивність безпілотних війн дуже висока. Вони дуже допомагають в боротьбі як з живою силою, так і з артилерією, бронетехнікою. Дуже допомагають. Ми дуже вдячні, що в нас є підтримка на різному рівні. Потрібні і мавіки звичайні, і мавіки потрібні 3T, які бачать вночі, які реагують на температуру, ну, тобто, як можна більше. Фактично це розходний матеріал, і тому їх і так багато, але саме головне, щоб вони дійсно ефективно працювали безпосередньо в бою. Якщо говорити про Mavic 3T, то це розвідувальний дрон, який і вночі працює, і він фактично може і коригувати відповідно і вогонь, і роботу самих FPV-дронів, ну і в тому числі проводити розвідувальні якісь заходи для того, щоб вчасно виявляти ворога, який суне на наші позиції. От, і можливо було б вчасно його відбивати. Якщо говорити про наших прикордонників, оце кілька таких підрозділів, яким ми достатньо активно допомагаємо, які знаходяться на саме східному напрямку. От, ми їх попросили, щоб вони теж визначили і дали свої певні рекомендації, що необхідно нам зробити, щоб, наприклад, може якусь другу кращу модель придбати для того, щоб їм передати. І безпосередньо, щоб вони дали свої відгуки, як вони працюють безпосередньо в самому бою.